Привіт! Сьогодні ми продовжимо разом зі святим Іоанном Касіаном Римлянином розмірковувати про хворобу смутку. Святий Іоанн Касіан наголошує, корисним для нас повинні вважатиме смуток лише в тому разі, коли ми занурюємося у нього завдяки каяттю у гріхах або палкому бажанню досконалості, або спогляданню майбутнього блаженства. Той смуток, котрий породжує каяття до спасіння безумовно вірного, благопокірний, привітний, тихий, лагідний, приємний і терплячий, оскільки він виходить з любові до Бога, хоч через бажання досконалості невтомно скеровується до тілесної самоозлобленості і впорядкуванню духа, але в той же час буває радісним і живим завдяки надії на поступ і тому утримує всю приємність привітності. Смуток цього світу вкрай ремний, нетерплячий, жорстокий, сповнений огидної норовитості, безплідного горювання і згубного відчаю. Того, кого охопить, прикро вражає і відволікає від будь-якого заняття і рятівного про себе турбування. І не тільки спиняє дію молитви, але й спустошує всі плоди духовні. Тому, окрім того смутку, котрий прагне рятівного каяття або старості на шляху до досконалості, або бажання майбутніх благ, будь-який інший, як мирський, і той, що приносить смерть, повинен бути відірваний і зовсім викинутий, як дух блуду, сріблолюбства і гніву. Цю згубну пристрасть зможемо ми вигнати із себе, якщо, займаючи безперестанно душу свою духовним навчанням, будемо оживляти і відновлювати її надією і спогляданням майбутнього блаженства. В цей спосіб можемо ми перемогти всі види смутку, і ті, котрі породжені гнівом, і ті, котрі приходять від втрати прибутку і зазнання збитків, і ті, котрі породжені завданою образою. На сьогодні, шановні, все. Не сумуйте за тим, що в будь-якому разі втратимо.